Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути зазначений логотип компанії, назва даного гібриду, в нашому випадку це огірок Лінара. Також має бути зазначено, що це гібрид, кількість насіння в упаковці та назва культури. Також перед нами упаковка нового дизайну. З іншої сторони, має обов'язково бути присутня голограма, зазначено, що дане насіння є прецизійним, кількість насіння в упаковці, назва гібриду. Також має бути зазначено, що дане насіння протруєне тірамом та застереження щодо його використання, номер партії та на іноземній мові адреса постачальника та інформація відповідно даної культури. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.